А тим часом у Чернівцях чоловік спалив свій російський паспорт та ворожий триколор просто в центрі міста. Наразі буковинець вже декілька місяців намагається отримати громадянство України та вступити до лав Збройних сил України. Саме тому він публічно відмовився від російського громадянства, аби привернути увагу до своєї історії. Подробиці в нашому наступному сюжеті. Такий спосіб чоловік хотів привернути увагу до своєї історії. Роман проживає в Україні з 2 років, втім досі не може отримати українського громадянства. Навчався тут, в Чернівцях, приїхав сюди в 93-му році. Садик, школа, все в Чернівцях тут. Прожив, провчився, тобто всі документи, все є, все в наявності. Женився, дитина, син уже, слава Богу, 10 років. І так сталося, що служити мене на той час тоді не взяли, коли я хотів служити, тому що не було паспорта. Ну і вже коли вирішили ми зробити мені паспорт, мені потрібно було виїхати до освободителів, так скажемо. Я виїхав, це був 13-й рік, кінець 13-го року, я виїхав, зробив документи. В 14-му році, коли я повертався назад, вже з документами російськими, щоб тут стати на облік, мене не пустили назад. Точніше, мене пускали тільки через їхній воєнкомат, щоб я йшов до лав їхніх служити і тому подобне. Я відмовився. За словами чоловіка, він з 2014 року намагається отримати громадянство України і вступити до лав ЗСУ. Втім, усі документи, крім закордонного паспорту, в Романа забрали російські прикордонники. Він мене пустив, поставив печаті, все повністю. Я перейшов кордони, перетинув кордон. Зі мною підійшов їхній сослуживець, сказав, дай сюди документи свої російські повністю, загранпаспорт, паспорт, снілси там їхні ці, ну все повністю. Я дав без задньої мислі, може якусь провірку вони хотіли пройти, може ще щось. Ну і мені сказали, тепер іди живи в Хохліву, як собі хочеш. Ну я сів, поїхав далі. Стати добровольцем в складі Збройних сил України чоловік не може через відсутність паспорту. Зараз у нас проблема, я не можу отримати український паспорт. Я не можу не то, щоб отримати український паспорт, я не можу стати до сил Збройних України, до лав їхніх. Місцевий воєнкомат. Мені сказали, що для цього потрібний паспорт, ну і щоб стати до їхніх лав. От у мене зараз проблема, щоб отримати цей паспорт український, щоб стати до лав Збройних сил України. Добровільно. У 2014 році Роману пропонували вступити до лав російської армії. Втім, через переконання він відмовився. У 2014-му я виїхав, коли вже на Донеччині була війна. Тоді мене вже призивали до військкомату. Я відмовився, тому що я себе не вважаю ні освободителем, ні ким. Я родився тут, у мене друзі. Не родився тут, я тут, можна сказати, виріс. У мене друзі, знайомі, куми, дуже багато людей. Рідних, близьких, син у мене тут. Ну як я можу піти проти свого народу? Роман публічно відмовився від російського громадянства та закликав усіх, хто має такий документ та перебуває на території України, зробити те саме. Звертаюсь до усіх громадян Російської Федерації, які знаходяться на території території України, та й самих громадян Росії, щоб це вже завершилось, щоб вони якось повліяли, щоб вони, будучи на території України, відмовились ось від цього казусу, від цієї путлерівської скотини. Всіх громадян прикликую, щоб було бачено, що це я, щоб не було ніяких проблем. Відмовтесь від цього червоного дьявола, не слухайте ви того путлера і будьте з головою. Софія Мелешко, Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.